Під керівництвом першого заступника голови ОВА Мирослава Білецького відбулося засідання регіональної комісії з питань ТЕБ та НС. У центрі уваги надзвичайна ситуація, що трапилася в селі Чопівці Великолучківської територіальної громади Мукачівського району і пов'язана з масовим мором риб. Факт загибелі водних біоресурсів зафіксували 23 червня неподалік мосту через річку Полуй. Фахівці відібрали проби води на місці події для лабораторних досліджень. Уражена ділянка простягалася на більш ніж 13 тисяч метрів квадратних та завдала довкіллю мільйонних збитків. Комісія вирішила, що всі прикордонні території правоохоронні органи в межах своєї компетенції повинні об'єднати зусилля, провести подібні слідчі дії, щоб знайти причину мору та винуватця інциденту. Після таких втрат і збитків, яких зазнало рибне господарство країни внаслідок підриву Каховської ГЕС, виникнення і повтор таких ситуацій недопустиме, зауважив Мирослав Білецький.